своєму колезі, лікарю кардіохірургу МАПу, асистенту кафедри хірургії серця і магістральних судин МАПу Олексію Зіновичу Парацію з доповіді застосування довгого моніторування в клінічній практиці, випадки з клінічної практики. Мы вас любим. Вот, специально для вас презентация на украинском языке. Вот, причина. Шановні колеги, хотілося б, якщо можна світло забрати. Якщо можна, голосніше трошки. Можна. Хотілося б вам представити холтерівське моніторування як інструмент. Як інструмент, який щоденно кардіологи, функціональні діагности використовують для того, щоб вирішувати клінічні проблеми і клінічні задачі. В простій, доступній формі, в вигляді клінічних випадків. Холтерівське моніторування для нас це є як один із трьох китів, на якому тримається вся наша робота, оскільки основний діагноз це не є заключення окремо взятого лікаря, це є електрокардіограма, яку можна інколи трактувати по-різному, але правда вона є звичайно одна. Тому ці кити – це кардіографія, холтерівське моніторування і ехокардіографія. Ми вже більше 10 років маємо можливість якісно користуватися якісним холтерівським моніторуванням, записувати цю інформацію, маємо свою базу даних, маємо досить хорошу підбірку цікавих клінічних випадків, над якими ми в свій час, скажімо так, ламали голову, радилися, теж цікавилися, нам допомагали. Ми вже це пережили і хотілося б поділитися з вами. Надію, що в вашій практичній діяльності це допоможе і вам вже буде легше. Перший випадок клінічний. Досить банальна ситуація, фібриляція передсердь, аритмія, з якою ми стикаємося найчастіше. Пацієнт має пароксизмальну форму, з приводу цього отримує постійну антиаритмічну терапію, аміодарон, бісопролол, гіпотензивний відзінаприл і варфарин, антикоагулянтну терапію, оскільки по новій класифікації ризику тромбоутворення час-ваш він має 2 бали. Тому він приймає варфарин, тому що приступи фібриляції передсердь бувають у нього більше 2 діб і підвищений ризик тромбоутворення. Все було нормально, все стабільно, але останні дні пацієнт почав по декілька разів на добу втрачати свідомість. При записі кардіограми ми бачимо звичайну собі фібриляцію передсердь, тахісістолія 215, але це не є така критична частота, хоча й не норма форма, але проблем таких не повинні бути, як втрата свідомості. Що може бути? Можливо, порушення мозкового проводу, об'ємні процеси в головному мозку, можливо, кардіоморфні напади, можливо, пацієнт не молодий, 54 роки для українця це вже досить пристойний вік, можливо, шлуночкова тахікардія. Проведено пацієнту холтерівське моніторування. Тут ми знайшли відповідь на це питання, чому пацієнт втрачає свідомість. Він має фібриляцію передсердь, яка зупиняється, потім ми бачимо довгу паузу асістолії, якийсь замісний вузловий ритм, знову коротенька фібриляція, пауза, ПQRS, тобто відновився свій синусовий ритм і знову пішла фібриляція. Тобто пацієнт на відновлення синусового, точніше на зупинку фібриляції передсердь не має відновлення синусового ритму, має дисфункцію синусового узла. І при паузах 6,5 секунд має втрати свідомості, що на звичайній кардіограмі ми не змогли побачити. Нам важливі ці секунди, ми завжди звертаємо на це увагу, ми знаємо по рекомендаціям
такий Рубікон є, це 3 секунди, для дітей це точно 3 секунди, будь-то дисфункція синусового узла, чи то блокада, 3 секунди це максимальний той час, коли не наступає гіпоксія мозку. У старших людей це може бути більше. У нас були випадки, коли пацієнт підключений, сидя на кушетці, підключений до електрокардіографічного монітору. На моніторі з'явилася асістолія, перші 2 секунди я подумав, що це артефакти, другі 2 секунди я подумав, що зламався монітор. На слідуючі 2 секунди я перевірив, чи прикріплені прищепки до пацієнта. На 8 секунді я подумав, що це щось все рівно не то, з пацієнтом все добре, а на 9 секунді він впав. Тобто пацієнти старші, вони трошки легше це переносять. І що ми тут маємо в цьому випадку? У нас пацієнт з такою комбінацією тахікардії і брадікардії отримує аміодарон і отримує бісопролол, що, звичайно, поглиблює всі ці явища. Пацієнту була проведена радіочастотна ізоляція легеневих вен, зважаючи на те, що він вже був на варфарині і строго контролював МНО і молодий вік. Це проводилося на фоні тимчасової ендокардіальної стимуляції, але все рівно відмінили ми аміодарон і бісопролол, призначили тацизин як єдиний препарат антиритмічний, зареєстрований в Україні, який негативно не впливає на хронотропну функцію синусового вузла. Але все рівно на другу-третю добу ця дисфункція синусового вузла, тобто ритм вже був, скажімо так, синусовий, так? Негативних ритмів не було. Дисфункція синусового вузла менше стала, але все рівно проблему ми не вирішили. Тому в подальшому пацієнту були змушені імплантувати кардіостимулянт, тому що паузи залишалися. Залишився він на етацизині до 3 місяців і з імплантованим кардіостимулятором. І що тут цікаво, що тактика не може бути однозначна в даних ситуаціях, тому що дехто імплантував би кардіостимулятор однокамерний штучковий на компенсацію пауз, дехто пробував би двокамерний стимулятор імплантувати. У нас була така можливість, ми виконали буквально за декілька днів відразу тимчасовий стимулятор, радіочастотна ізоляція легеневих вен і на 3-ю добу імплантація кардіостимулятора. Наступний випадок, знову здавалось би, з однієї з найрозповсюдженіших проблем, це атріовентрикулярна блокада. Немолодий пацієнт, 71 рік, скарг немає, але зовсім по іншим проблемам він потрапив до лікаря, була записана кардіограма, і що там при такому швидкому огляді було розцінено як АВ-блокада першого ступені, період АВ-блокади, МОБІЦ-1, МОБІЦ-2. МОБІЦ-2 ми вже розцінюємо як прямий показ до імплантації постійного кардіостимулятора. Тобто нам треба подальше, це потребує подальшого обстеження пацієнта для того, щоб дати відповідь на питання. Його оперувати чи його не оперувати, його спостерігати. Проводимо холтерівське моніторування. Що ми тут бачимо? В основному на всьому холтері такі трейси, ПК довгі, так? Досить довгі, 450 мілісекунд, таке досить ми зустрічаємо. Ми пам'ятаємо про те, що є випадки, коли навіть при АВ-блокаді першої ступені показана імплантація кардіостимулятора. Коли ПК наскільки довге, що воно ближче, оця П ближче до QRS. І воно більше схоже на QRS-П, а не ПQRS. І тоді виникає заклинювання атріовентрикулярних клапанів, погіршується наповнення лівого шлуночка, взагалі шлуночка не і пацієнт відчуває задишку, підпирання пупка до горла, тобто дискомфорт, погане перенесення фізичного навантаження, може погіршитися або виникнути серцева недостатність, або погіршитися функціональний клас. Це називають як імітація синдрому кардіостимулятора. В тих випадках навіть при АВ-блокаді першого ступені показана імплантація кардіостимулятора. Ми аналізуємо далі, щоб дати відповідь, що нам робити з цим пацієнтом. От такі ділянки кардіограми ми бачимо. Що тут спочатку ми побачили? ПQRS, ПQRS, ПQRS,
QRS-P, QRS-P, QRS, повірте мені, там він зв'язаний. Тобто це є ретроградне закидування, це ретроградне P. Притом це P розряджає синусовий вузол, от як поміряти інтервали P, отут повинно було бути P. Но оце P повернуто розрядило синусовий вузол і тут виникла пауза. Тобто у пацієнта є АВ-блокада першого ступеню і скомпрометовано атріовентрикулярне проведення і є ознаки дискретності атріовентрикулярного узла. Тобто у нього, по-відомому, швидкий шлях взагалі не функціонує. У нього є П довгий КРС, і потім тут же ще по одному шляху воно вертається знову в передсердя, виходить П. Даному пацієнту не показана імплантація кардіостимулятора. Значить, даному пацієнту, от показані ці інтервали, так, от ектатична, тобто ретроградний П. Ретроградний П. Значить, даному пацієнту не показана імплантація кардіостимулятора, даному пацієнту показано спостереження, тому що в нього можливо декілька сценаріїв прогресування хвороби. Ну, можливо, не буде прогресувати, але, скоріше всього, з роками він не тільки мудріший буде, але ще й буде додатися в нього хвороби. Може прогресувати блокада, тоді, звичайно, імплантується кардіостимулятор, а може періодично покращуватися атріовентрикулярне проведення і виникати пароксизм атріовентрикулярної тахікардії. Тобто пацієнту треба буде робити абляцію. В даному випадку, тут він поки що спостерігається, цей пацієнт, але в нас були такі випадки, коли ми в одну сесію пацієнт приходить, в нього то рідкий пульс, кажуть блокада, то тахікардія, значить, атріовентрикулярна. І це викликало певне збентеження. В одну сесію таким пацієнтам проводиться радіочастотна абляція з приводу дискретності цього атріовентрикулярного з'єднання і імплантується двохкамерний кардіостимулятор, оскільки в нас передсердя функціонує, і шлуночки нормально функціонують. Незайвим було би тут згадати, як проводиться диференціальна діагностика між дійсно блокадою і блокованою передсердною екстрасистолією. Є дні, коли я приймаю в поліклініці, і я знаю, що це дуже важливо, тому що приходять пацієнти від колег, які присилають з блокадою і просто неуважно подивитися. Це є проблема, це просто треба уважніше звертати на ці моменти і не панікувати. Значить, зверху у нас є ПКРС, ПКРС, ПКРС нема. На нижньому трейсі ми бачимо, так само є П, КРС нема. Але якщо ми поміряємо інтервали ПП, ми бачимо, що тут є він вкорочений, якийсь периектопічний інтервал. Так? Перший, тобто, що ритмічності немає. Перша ознака, що це екстрасістола передсердна. Друга ознака. Зверніть увагу, всі П, оці синусові, приблизно однакові амплітуди, а це П трошки менше. Якщо ви подивитися кардіограму в інших відведеннях, там було б видніше цей момент. Тобто це є інша по локалізації, не синусового вузла активність, це є блокована передсердна екстрасистолія, що не являється, ні в якому разі не розглядається як показ до імплантації постійного кардіостимулятора. Дійсно, у пацієнта атріовентрикулярне проведення скомпрометовано, він вимагає спостереження, контроль за симптоматикою, чи не з'явиться в нього специфічна симптоматика, характерна для брадікардії. І в разі прогресування імплантації постійного кардіостимулятора. Но так це не є показ. Це не є показ. Блокада, там вже дійсно ми розглядаємо цей блокад. Ну тут ще видно є ішемія, є горизонтальна депресія на цьому трейсі. Ну от до цього випадку, то, що я вже озвучив, що блокада першого ступені з довгим ПК. Ми обмежилися спостереженням і пам'ятаємо, чого нам чекати. Це атріовентрикулярну вузлову тахікардію або прогресування атріовентрикулярної блокади. Це клінічний випадок атріовентрикулярної вузлової
нас на консультацію без кардіограми, без тахікардії, кардіограма абсолютно нормальна. І стоїть перед нами задача, оскільки всі наші аритмологічні діагнози це є тільки кардіограма, це єдиний документ, який підтверджує наявність хвороби і вимагає діяти, ми повинні, так би мовити, любою ціною отримати цю кардіограму з проблемою. От. І тут ми використовуємо холтерівське моніторування. І що ми зафіксували в даному випадку? Ми бачимо раптовий початок ритмічної тахікардії з вузькими комплексами QRS. І що ми тут ще цікаве? Бачимо, зверніть увагу, PQRS, які в цих комплексах. І тут, можливо, вам не дуже добре видно, там де Т, вони ніби двугорби, там є ектопічний комплекс передсердний. І він проведений значно з довшим ПК. Тобі ж виникла дискретність АВ з'єднання. Тут проводило по швидкому шляху, тут швидкий шлях заблокувався, воно вниз пішло по повільному, ПК довге і вернулося П, закрутила тахікардію, пішло коло. І як зупиняється тахікардія? Тобто в даному випадку холтерівське моніторування поставило нам діагноз, ми знаємо, що рекомендувати пацієнтці, ми знаємо, яке оперативне втручання їй показано, який прогноз, які ризики, як готуватися до операції. Тобто ми вже практично 70% проблеми цієї вирішили. Слідуючий клінічний випадок – синдром ВПВ. Синдром ВПВ. Що тут цікавого? Не завжди ми на кардіограмах фіксуємо дельту хвилю, не завжди ми бачимо цю преекзитацію. Зрозуміло, що тоді нам треба все-таки, щоб підтвердити діагноз, ми повинні мати цю кардіограму з проблемою, ми повинні її уловити. От у цього пацієнта, зараз покажу вам холтер, у нього тільки в нічний час і 37% комплексів має дельта хвилю. Тобто так воно виглядає на великій ділянці. Видно, що періодично з'являється дельта. Так? От, періодично з'являється дельта. Тут ми точно знаємо, що є вже додатковий шлях проведення. Тобто, якщо приступів тахікардії немає, ми кажемо феномен ВПВ у даного пацієнта. Якщо є напади тахікардії, ми кажемо, що це синдром ВПВ. Плюс тут, якщо пацієнт записував не 3-канальний холтер, а 12-канальний холтер, то ми по локалізації і по направленості дельта хвилі з вірогідністю 90% можемо сказати, де локалізований додатковий шлях проведення. В правих чи лівих відділах серця, в передній чи задній ділянці. Ми вже можемо, скажімо, прикинути шанси, яка ефективність операції, який ризик ускладнень і які електроди нам готувати для проведення цієї операції. Тут холтер в цьому плані нам дуже корисний. Це безпосереднє проведення операції. От, видно, тут є дельта, червоні електроди, це ендограма, це зсередини серця. Значить, електроди позиціонуються в зоні додаткового шляху, наноситься радіочастотний ток і на 3-й секунді цей додатковий шлях вилучений. Пацієнт через 12 годин виписаний з стаціонару. Що цікаво згадати стосовно синдрому ВПВ, оскільки ця патологія є вроджена, вона проявляється з дитинства. В нашій країні в основному пацієнти старшої вікової групи після 30 років. Чому це так? Тому що радіочастотна абляція відносно молодий спосіб терапії, методологія відпрацьована десь останні 10-15 років, це вже виконується рутинно. Тобто ці пацієнти, які були тоді 15-річного віку, це не була відпрацьована методологія, тоді досить рідко проводилися ці операції. Це наведені дані великого канадського госпіталя педіатричного, який має свою електрофізіологію, в якому віці проводяться радіочастотні абляції. Це в середньому вік 15 років. В середньому вік 15 років. От діток проводиться рідше, тому що чим менше площа тіла, чим менше порожнина, тим важче маніпулювати ендокардіальними електродами, і тим, відповідно, більше ризик ускладнення. Тому, як в будь-якій ситуації, завжди ми
даємо відповідь на питання. З одного боку стоїть хвороба, ми задаємо собі питання, чим пацієнту загрожує хвороба, а з другого боку ми кажемо, чим загрожує наше лікування. Тому що всі знають, що від нашого лікування теж помирають і від антиритмічних препаратів, і від операцій. Якщо це загроза від аритмії більше, ми пропонуємо лікування. Якщо менше, ми пропонуємо спостереження. От як міняються покази до радіочастотної абляції при синдромі ВПВ у дітей. Дивіться, менше року. При мінімальній симптоматиці спостерігаємо, середньо спостерігаємо. При важких симптомах можна проводити операцію, але, знаєте, тут так, 50 на 50. Якщо є ознаки серцевої недостатності, якщо є міопатія, скоріше да. Тобто тут вже питання, знаєте, тут не до жиру, будь до жиру, тоді проводиться. Старший вік, бачите, вони вже переходять в перший клас ознаки серцевої недостатності. І до 12 років вже в будь-якому випадку проводиться радіочастотна абляція. Чому зупинилися на дітях, як правило, і ще аритмії більш-менш ми можемо лікувати, але якщо ми бачимо дітей або вагітних з аритміями, то всі піднімають руки. Це такі випадки, які заслуговують на те, щоб про них згадати. Наступний випадок. Молодий пацієнт, 24 роки, скарги на періодичні перебої в роботі серця. Прийшов до дільничого кардіолога, послухав серце, щось не так, перебої, записали кардіограму, монотонна шлуночкова ектопія, періоди нестійкої шлуночкової кардії. З подібним пацієнтом я розмовляв буквально 2 години тому. Я маму вмовляв півгодини. Тому що їй сказав доктор, що дитина її дуже страшно хвора і вона навряд чи виживе. І не хотіла брати моє заключення консультативне. І дійсно це і правда. Коли ми бачимо шлуночкову екстрасистолію, такий в нас склався стереотип, що ми відносимо це до життєво загрозливих аритмій, до аритмій, до яких проявляється особлива увага. Але тут треба дуже чітко диференціювати, чи це загрожує життю, чи це не загрожує життю. Коли приходить до нас пацієнт, він є споживач нашої послуги медицини. Йому не треба наші слова, не треба наші заключення. В нього в голові крутяться які питання? Доктор, я буду жити чи не буду жити? Це смертельно чи ні? Друге питання, якщо він почув, що будеш жити, питає, а як довго я буду жити, чи це все рівно мені не вкоротить життя? Якщо не вкоротить, то питання лікувати і як лікувати. І ось тут ми повинні вміти відрізняти шлуночкову екстрасистолію, яка загрожує життю, і шлуночкову екстрасистолію, яка не треба лікувати. Цю ситуацію, в якій наше лікування загрожує життю. Наше лікування. От проведено холтерівське моніторування. Шлуночкова екстрасистолія, бачимо, вона монотопна, так? Значить, є періоди групової екстрасистолії. Пам'ятаємо, пацієнт молодий, ехокардіографічні дослідження нормальні, там ніяких проблем не було. Значить, це графік частоти, так, протягом доби, як міняється частота, і кількість шлуночкової ектопії. Зверніть увагу, коли пацієнт активний, пульс 120, 140, ектопії нема. І тут дивіться, коли пульс пішов вгору, ектопії нема. Ніч, коли свій пульс опускається, ектопія, як правило, збільшується. Тобто вона багатонічна. Це не адреналзалежна, небезпечна екстрасистолія, вона адреналзалежна, вона у пацієнтів з компроментованим міокардом, вона у пацієнтів на фізичне навантаження і добре піддається лікуванню бета-блокатором. А цьому пацієнту, якщо ми даємо метопролол або якийсь інший бета-блокатор, ми отримуємо іще більшу екстрасистолію. Тобто тут не треба це робити. Наступне. 12-канальне холтерівське моніторування дозволяє нам побачити в усіх відведеннях, по яким ми можемо судити локалізацію. Звідки? Тут не дуже видно такий наляпістий слайд. Повірте мені, що це все іде, це мономорфне. Тут одна є вставочна екстрасістола, вона іншої локалізації, іншої форми. Але от домінуючий ритм, явно видно оцей домінуючий ритм. Перше, друге, третє стандартне, все догори, В1, QS, блок лівої ножки, тобто це монотопна правошлуночкова екстрасистолія у молодого пацієнта з зони ектопії, значить, зони вихідного тракту правого шлуночку.
Далі ми можемо вибрати, є функція така на холтері пошук за шаблонами, щоб вибрати, скільки є морфологій. 1, 2, 3, це важливо знати, чи будемо проводити радіочастотну абляцію. Якщо точка одна, знайшовши одну точку, ми вирішуємо питання. Якщо точок 5, то їх треба шукати 5, тобто це вже важче. От, і питання тоді виникає взагалі, якщо ми заберемо 5, чи не виникне ще 5. От. Тому ми на ці моменти звертаємо увагу. От так виглядає вже періоди шлуночкової тахікардії. На холтері ми можемо провести чітко диференційну діагностику. Тому що це таке? Як по нашим алгоритмам? Ми це розцінюємо тахікардія з широкими комплексами. Апріорна тахікардія, яка загрожує життю. Але тут ми бачимо, дивіться, це П, це П, це П, це П. Ми бачимо, що тут є ознаки аведісоціації. Це шлуночкова тахікардія. Друге, це зливна графіка. Це зверху П пройшло вниз через свою систему. Друга основна ознака диференційна, що це є шлуночкова тахікардія. Третій момент ми бачимо, що інтервали щеплення різні. Тут швидше, тут повільніше, зверху цифри можна подивитись. Тобто вона не є ритмічна. Це не реєнтрі тахікардія, яка у пацієнтів з ішемічною хворобою серця або з органічною патологією міокарда. Це тахікардія ектопічного характеру. На такому графіку видно початок, як частота відразу раз, пішов приступ, триває, частота впала. Це для швидкого аналізу може бути зручно вже які моменти, які елементи нам вибирати для детального огляду. Але, я підкреслюю, основне все-таки це є запис кардіограми. Запис кардіограми, не тренди. Люба машина це є добре, але все рівно людина її повинна перевіряти. Значить, особливості випадку, те, що ця ектопія вихідного тракту правого шлуночку, проведена радіочастотна абляція, на другий день пацієнт виписаний, ніяких проблем немає. Значить, і те, що антиритмічна терапія тут не потрібна. Якщо в такому випадку ми бачимо пацієнта з такими аритміями, проводиться радіочастотна абляція, це фокус 1А, при часті екстрасистолії, коли вона більше 20-25% або періоди нестійкої шлуночкової тахікардії. Чому так? Пам'ятаємо, що є 3, але невеликих дослідження, не рандомізовані, які прийшли до висновку, що у пацієнтів з доброякісною цією ектопією вихідного тракту правого шлуночку, якщо довго тривала ця ектопія, тобто більше 25% на добу, і вона триває довше 3-4 років, то можуть починатися певні ознаки дисфункції лівого шлуночку. Тобто тенденція до дилатації, тенденція до розвитку нейтральної недостатності. От тоді ми проводимо радіочастотну абляцію. Наступний клінічний випадок. Борис Богданович вже користувався кардіограмою до цієї пацієнтки. Дуже показова пацієнтка. Повірте мені, пацієнтка, над якою ламали голову всі співробітники аритмологи нашого інституту, аритмологи інституту Стражевського і ще аритмологи обласного центру, кардіологи, де живе ця пацієнтка. Жінка 34 роки після пологів повторної синкопи. Реанімації, дефібриляції, шлуночкові тахікардії, частота 230, УТ там ніхто не звертав увагу, 450, ніби не критичне, там не 500, не 600. Призначена терапія, кордорон, бісопролол. От так виглядає холтер. Тут ми бачимо тригерну активність і період тахікардії. Швидкої 300 мілісекунд, 200 частота і навіть 250 частота. От період тахікардії. Пацієнті відмінений кордорон, тому що, звичайно, що інколи наше втручання може більше зашкодити пацієнту, ніж його хвороба. Ми відміняємо кордорон, магній сульфат, імплантується кардіостимулятор. Чому спочатку кардіостимулятор? Це вже наші реалії, наші особливості. На жаль, прилад 130 тисяч гривень. Не всі можуть собі це дозволити прямо так до вечора, тому нав'язана стимуляція з високою частотою, яка вже дозволяє зменшити кількість
нападів. Пізніше пацієнтів проведений генетичний аналіз. От теж в нас в Україні на каналопатії, на генетичні аналізи поки що це питання, цей напрямок тільки розвивається. От. Щоб діагностувати, точно генетично підтвердити такі речі, чи є лоу-КТ, чи є шорт-КТ, чи є синдром Бругада, чи є аритмогенна дисплазія правого шлуночку. Приходять батьки з гіпертрофічною кардіоміопатією, задають питання, у моєї дитини є гіпертрофічна кардіоміопатія чи ні, треба проводити генетичний аналіз. Ну от поки ми в цьому плані розвиваємося, поки похвастатись нема чим. Ці пацієнти провели генетичний аналіз і як лоу-КТ, в неї генотип і фенотип був лоу-КТ-3, тобі ж пацієнт, де бета-блокатори апріорно неефективні, той бісопролол, він був замінений на міксидетін, от і вплантований кардіовертик дефібрилятор. Напади були не при навантаженні, напади були в основному вночі, під ранку, пілот тахікардії і подальшому дефібрилятор шоки наносив. Отак виглядало на холтері, тут уже стійкі напади пілот тахікардії. Притом пілот тахікардія, от що цікаво, вона теж буває різна. Значить, є більш швидка і є менш швидка. І є пілот тахікардія досить повільна, коли зберігається сістола шлуночки. І пацієнт от при такій кардіограмі залишається в свідомості. Да, в нього тиск там 80/40, але він в горизонтальному положенні при свідомості. От. Ця жінка, вона такі пілети витримувала до 20 секунд і витримує абсолютно без проблем. Абсолютно без проблем. От. Це вже наші специфічні моменти. Вони потребують специфічного програмування кардіовертора дефібрилятора, щоб він не бив на коротенькі епізоди, а тут тільки ті епізоди, які дійсно загрожують життю пацієнту. Це інший випадок. Ну, я вже так сюди примостив. Тут записано, ну, по суті, як помирав пацієнт. Як помирав пацієнт, шлуночкова синцистерія, тригерна активність, так? Пішла пілет тахікардія, от вона крутить, пілет тахікардія, потім перейшло в тріпотіння шлуночків, потім перейшло в фібриляцію і амплітуда падає, падає, падає. От ми бачимо, тобто це 42 хвилини і це 46. Тобто от 3 хвилини. Ну, дійсно так кажуть, що до 10-ї хвилини кардіоверсія не зроблена, тобто в принципі це вже все. От. На рахунок дітей. Ще один випадок. Дитина 5 років, звичайно, скарг ніяких не пред'являє. На кардіограмі частота висока, але в принципі в дітей повинна бути частота висока, поначалу це абсолютно нас ніяк не звучало. От 130. Ехокардіографія, дилатація всіх порожнин серця, знижена фракція випаду, тобто комплементована виражена системічна дисфункція міокарду. Повірте, що ознак активного запалення, активного міокардиту не було. Можливо, щось було перед цим, але коли ми вже побачили цю дівчинку, значить, всі аналізи були в нормі, тобто ознак активного запалення не було. Після проведення холтерівського моніторування, що ми побачили у дівчинки? У дітей це дуже важливо, уважно розглядати холтер і аналізувати холтер, тому що високі частоти. От П, ось своє П, і от воно міняється на ектопічне. Навіть тут можна сказати, друге відведення, воно модифіковане, але воно друге. Воно дає орієнтовно на можливість судити про якісь речі. Як синусове П, воно позитивне, і зверніть увагу, змінюється на негативне П. Це є ектопія. От вона є ектопія. Ми почали в неї вдивлятися, аналізувати. Ми бачимо, де ектопія. Тут навіть ектопія з блоком проведення, синусовий декілька комплексів і знову пішла ектопія. Ектопія 76% за добу. Невідомо, скільки в дитини була ця аритмія, в неї розвинулася аритмогенна кардіоміопатія. Діяти треба негайно. Інакше кардіоміопатія спрогресує і виникне десь в скомпрометованому міокарді, або шлуночкова тахікардія, або набряк легень, і в найближчі місяці, тобто вже було б пізно. Тут стоїть питання, що робити? Радіочастотну абляцію чи медикаментозну терапію?
звичайно, оскільки дитина невелика, план А розглядається як медикаментозна терапія. Якщо план А не діє, переходиться до плану Б, це радіочастотна абляція, незважаючи на певні ризики, які є у дітей. От. Ну, у цієї дитини на першому етапі метапролол, поступово титруючи дозу, тому що була звичайна ознаки серцевої недостатності, зменшилась частота, і саме цікаве, що дуже хорошо метапролол, не завжди так буває, звичайно, це вибраний такий випадок, от, але в даному випадку метапролол подіяв на міокард ПРЦ, і ектопія повністю пройшла, от, і через 4 місяці по ехокардіографії ми відмітили значний регрес, фактично відновлення, повне відновлення до норми всіх показників. От, чому метапролол? Верапамін не дуже добре впливає на, от часто ще назначають верапамін в таких випадках. Верапамін не підходить, тому що верапамін впливає на синусовий вузол, натрієво-вентрикулярний вузол, але на міокард ПРЦ, де там є ектопія, він не дуже впливає. Тому метапролол. Ще один випадок. Дитина 6 місяців. Повна АВ-блокада, проксимальний тиск. Що цікаво, коли ми в дорослих знаємо, всі пам'ятаємо рекомендації. Якщо ми бачимо у дорослого АВ-блокаду повну, да, 3-го ступеня, або АВ-блокаду модуль 2, або якщо є симптоматика, питань ні в кого не виникає. Треба імплантувати постійний кардіостимулятор. Якщо ми бачимо отаку маленьку дитину, такого хом'яка, 6 місяців, то ми не знаємо, що з цим робити. Значить, якщо це є вроджена блокада, ми пам'ятаємо, які є особливості. Вроджена блокада, вона, як правило, доброякісна. Вроджена блокада серця і організм адаптований. Хвилинний кровотік компенсується не за рахунок частоти, а за рахунок систолічного удару, систолічного об'єму. І тому ці дітки нормально ростуть і розвиваються, але ми спостерігаємо за критерієм, що у нас є показ до імплантації. Тобто, в принципі, всім дітям потім буде імплантований постійний кардіостимулятор, але коли вони виростуть 18-20 років, всім імплантується кардіостимулятор навіть при відсутності будь-яких симптомів. Тому що вже відомо, що дітей з вродженою блокадою, навіть якщо коли вони досягають повноліття, перший симптом, перша синкопа і є для них останні синкопи. Тому всім імплантується постійний кардіостимулятор, тобто дівчата вагітніють, чи вагітність є додаткове навантаження, і там можуть бути проблеми. А от до повноліття ми спостерігаємо. І нас цікавлять які критерії. Перше, чи не опускається пульс менше, ніж 50. Це тільки холтер дозволяє нам побачити. Якщо менше, ніж 50, імплантується стимулятор. Чи немає подовженого КТ 500? Теж нам дає відповідний холтер. Чи немає замісного шлуночкового ритму, чи немає періодів як дистальної блокади, коли на широкий холтер. Ну і ще два ехокардіографічні показники, коли наростає ознака систолічної дисфункції лівого шлуночку. От в даному випадку звичайна кардіограма не виявила, але холтерівське моніторування ми побачили, що є періоди замісного шлуночкового ритму. Тобто даній дитині треба активно діяти в даної дитини. Значить, це є абсолютний показ до імплантації кардіостимулятора і що було проведено. Спочатку однокамерна, дитина підросте, переведеться на двокамерну кардіостимуляцію. Такі діти потребують спостереження по-любому. Кожні 6 місяців десь в середньому проводиться холтерівське моніторування, раз в рік ехокардіографічне дослідження і в певний час ми приймаємо рішення. Дякую за увагу. А цей слайд, знаєте, перед підготовкою до цієї презентації, я, звичайно, звертався до Гугла, да, і в Гуглі дивився, а що ж там таке цікаве в світі, що ж там робиться, що про холтер пишуть. Так от ви знаєте, здалося, значить, що цікаве, що в Європі і в Північній Америці дуже стурбовані долею доберманів і боксерів, тому що у них в доберманів в 30% виявляється кардіоміопатія, є генетично детермінована мутація, яка йде Північноамериканське товариство кінологів пише 10 тисяч доберманів щорічно помирають. У них дуже активно використовується холтерівське моніторування для всіх. Хочу сказати, дай нам Боже вилікувати всіх дорослих і всіх дітей, щоб ви могли добратися до всіх. Все, дякую за увагу.
добру підбірку саме тих речей, в яких в тих ситуаціях, більше того, особисто знаю, тому що приймав участь в лікуванні, але в тих ситуаціях, що без холтер-моніторингу ЕКГ рішення би не прийнято було ніяк. Дійсно, такі особливості діти на предмет визначення показів про необхідності імплантації стимулятора. Це без холтера моніторингу і досить часто без тривалого, чому сьогодні вже було сказано питання, куди рухаються технології. Один з наших вимог – це тривалий холтер моніторинг, мінімум 3 доби до тижня. Тому що є ситуації, є в цьому потреба. Розумієте, що сьогодні є альтернативні методи діагностики холтеру моніторингу, це івент-моніторинги, які імплантуються, але їхня вартість на сьогоднішній день просто не дозволяє більш широкого рутинного використання, менше в нашій державі. Питання, Олексій Сергійович. З Донецька питання є? Є. Скажіть, будь ласка, дуже дякую за гарну доповідь Олексію Зіновичу. Алексей Зинович, по поводу больного, у которого вы блокада и дискретность АВ проведения. Якщо вы такое обнаружили, вы просто ждете или предлагаете там внутрисердечное ИФИ или какое-то дообследование? Дякую за запитання. В принципі, всі проблеми вирішуються. Якщо пацієнта не турбує, якщо це є випадкова наша знахідка, тобто це не є проблема, а є такий електрокардіографічний синдром і немає абсолютних показів водій, ми нічого йому не пропонуємо. Якщо є у нього пароксизм, от я казав, що була пацієнтка з подібній ситуації, в якої були і блокада вже, і були напади АВ-тахікардії, періодично в залежності від того, коли покращувалось проведення, коли погіршувалось проведення. І цій пацієнтці в одну сесію була проведена радіочастотна абляція, імплантація кардіостимулятора. А даного пацієнта ми спостерігали. Тобто наше правило, всі проблеми вирішуються, коли їх виникли. Наперед ніхто нічого не робить. Спасибо.